Карпатська здатна зачарувати своїми краєвидами кожного мандрівника. Однак всю пору зустріти можна не тільки туристів, а й тих, хто збирає чорну ягоду, якою так багаті наші Карпати. Один літній місяць цілий рік годує, так кажуть жителі гірських районів про час, коли на полонинах дозріває чорниця. В цю пору в гори йдуть від малого до старого. Хтось збирає лише для себе та переважна більшість на продаж. Тяжкий це, дівчатка, труд. Але що робити, як нема де заробити, мусимо. Та тут гектарі. Тут подивіться, тут все в кругову. Наверх, як вийде, там все в кругову, все в чорниці. Яка це важка справа – збирати ягоду на полонинах, не з чуток знає пані Марія, адже в гори на чорницю ходить з маличку. Попри свої 67, працює на рівні з молодими. Каже, за допомогою спеціального гребня, яким тут користується, кожен може назбирати до 20-30 кілограм за кілька годин. Все залежить від витривалості людини. Якщо ж збирати вручну – в рази менше. 2-3 години позбираємо, там руками 6-7 літрів можемо назбирати. Я більше ні, 6-7. Руками? А якщо гребінь? Ну, якщо гребень, може до 30 кілограм. Ще не можемо нести. Тяжко нести, і так тяжко ти з долини горі. Наймолодшим збирачам ягоди по 7-8 років. Вони навіть мають свої маленькі гребінці. Діти та молодь вже добре розуміє, наскільки корисна ягода та наскільки цікава така робота на полонинах. З одного боку, гарно подивитися на краєвиди, а з другого боку, ну, важко нести оце все. І рука болить збирати. Ну, але теж хочеться і компот вдома випити, і варення якесь теж зварити. Збирати ягоду можна будь-де. Кущів чорниці тут сотні гектарів. Однак кожен обирає для себе певну локацію, де залишається на кілька годин, поки не наповнить ціле відро. Ні, в нас є своя машина, і ми до неї сюди доїжджаємо, до сюди. І потім просто собі от до там приблизно туди десь. Тому що тут люди визбирують, і виходить, що потрібно йти далі. Ну, бо там ще не визбирали і треба позбирати. Їдуть на вершину люди переважно своїм транспортом. У кого свого авто немає – не проблема. За невелику плату місцеві організовують довіз. Ну, хтось лишається тут на ночівлю. Тож період збору чорниць полонина перетворюється на наметове містечко. Тут і працюють, і відразу ягоду здають заготівельникам. Ну, а вже згодом відпочивають. Скаржаться люди на важку роботу і на невелику ціну, яку платять оптовики за чорницю. Важко, але треба. А як зимою? Пенсія ще далеко. Так, хто наступний? До пенсії треба дожити. А ну. Скільки так, ну, скільки кожен день ходити чи ні? Ні. А як? Два рази в тиждень. Не може ходити так багато. Не на камеру заготівельники розповідають, за день люди можуть зібрати до 6 тонн ягоди, а платять за кілограм в середньому по 50-55 гривень. Коли вже йде повна прийомка, по 1500, по 2000 в день заробляє. Жителі гірських районів тішаться такій можливості поповнити сімейний бюджет. Однак природа натомість утримує і свою ложку дьогтю. Єфиновими кущами всіяна ціла полонина лише згинається і збирає. Однак нерідко під ногами поруч з ягодами можна побачити і ось таке. Залишають після себе люди інколи і пластик, і бляшанки, і поліетиленові пакети. Однак, за словами лісівників, у порівнянні з минулим роком відходи просто неба зараз можна побачити значно рідше. У минулому році ми лісовою охороною підприємства було накладено біля 50 складено протоколів на забруднення території Державного лісового фонду, а також прилеглих до полонини Апицька територій. У цьому році вже поменшало сміття, ви замітили, тому що того року було дуже засмічена і сама полонина, і територія Держлісфонда, через яку під'їжджають ці транспортні засоби до полонини Апицька. Інша проблема – руйнування лісових доріг, які перш за все призначені для швидкого реагування лісової охорони у пожежонебезпечний період та для проведення лісогосподарських заходів. Адже через щоденне навантаження на шляхах утворюються колії, а нерідко водії і взагалі їдуть навпросте через полонини, оминаючи автошлях. Скільки техніки всюди хідної, тобто УАЗи, джипи, ГАЗ-66, вони постійно руйнують лісові дороги і після значних опадів родючий шар ґрунту знищується, залишаються скелеві оголення і нарізка таких колій по Закарпатській, воно призводить до швидкого стікання води від сильних зливових дощів, які на нас цього літа постійно тривають на території Закарпатської і сусідніх областей. І це призводить до паводків.
Щоб запобігти розмиванню доріг, лісівники перекривають рух у період опадів територією лісфонду. Ці дороги колись при колгоспах були побудовані на полонини для провадження вівчарства, для виїзду до овець, до великої рогатої худоби, для завезення продукції молочного господарства, не для збирачів яфини. Коли не було під'їзду до території полонин, до гірських луків, тоді під водами їздили кінні були дороги, вони так не руйнували полонини. Ми не допускаємо через територію Держлісфонду у дощову погоду ні жодного автомобіля. Для застереження, для запобігання проводиться рейдування лісовою охороною, проводиться профілактична робота. Ну і ще одна проблема. Не завжди люди відділяють стиглу ягоду від ще зеленої. І до ящики потрапляє яфина, яка могла ще дозрівати. Інше питання, чи всі заготівельники працюють офіційно. В іншому випадку це означає, що місцеві бюджети не доотримують кошти. Та вже за тиждень-два чорничний сезон завершиться. Та на полонинах достигне інша, не менш корисна ягода – брусниця. А це означає, сезон збору врожаю триватиме ще до осені.